Привітики, наші улюблені глядачі та слухачі! Це ми ваша улюблена програма «Твоє». «Моє». «Хобі». Та ми ведучі Анастасія Рефяк та Софія Шевкіс. Сьогодні ми для вас підготували нову та цікаву тему. Ми будемо говорити про фокусник. Ми знаємо, що майже усім дітям подобаються фокуси. І всі б вони хотіли обволодити таким видом творчості. Але не кожному вистачить терпіння навчитися хоча одного фокусу. Так, це важка та наполеглива праця. По-перше, фокусників називають ілюзіоністами. А ілюзіонізм, перекладі з французької, означає «водити в оману». Це вид церквого мистецтва, який характеризується використанням спритності рук, трюків або спеціальних апаратур для створення ілюзії. А людину, що демонструє мистецтво ілюзіонізму, називають ілюзіоністом або фокусником. Ілюзіоніст – це артист, що демонструє фокуси, засновані на тих чи інших фізичних і психологічних явищ. Ось така вона ілюзія обману. А тепер трішки про історію виникнення фокусників та ілюзій як виду мистецтва. Мистецтво ілюзій сходить до старовини, його використовували не тільки для управління людьми, але і для розваг. Таких людей назвали факіри. У середній віки на ярмарках з'явились професійні артисти, лікарі, фокусники, які застосовували різні механізми, карткові фокусники, шулери. А зараз ми трішки розкажемо про способи створення фокусів, а також поспілкуємося зі справжнім фокусником. Ілюзіоніст зазвичай використовує спеціальні техніки, технічні пристрої, а також техніку спритності рук. Ілюзіоністи демонструють появу і зникнення предметів, перетворення одних предметів в інші. Широко використовуються психологічні маніпулювання увагою. Її відволікають за допомогою асистентів, зниження уваги глядача, шляхом одноманітних рухів, що повторюються. Також використовується явище, побудовані на обмані зору. Широке поширення набуло створення ілюзії за допомогою карт. Такий вид ілюзії називається карткові фокуси. Зараз ми вас познайомимо з маленьким любителем фокусів Михайлом. Привіт! Привіт, дівчатка. Скажи, як ти навчився фокусам? Все почалося з того, що мені подарували енциклопедію фокусів. Я почав з найпростішого і потенько вдосконалювався. Чи плануєш ти в майбутньому стати фокусником? Мені, звісно, дуже імпонує ця професія, але я гадаю, що в майбутньому фокуси залишаться для мене хобі. В житті немає нічого неможливого. Якщо ви хочете чогось навчитися, потрібно лише бажання, і вам все вдасться. Зараз вам покажу вам декілька фокусів. Так, почнемо. Я попрошу вас намалювати будь-яку карту. Зараз я буду знімати карти знизу, а ви скажете, коли стоп, гаразд? Стоп! Означає ваша наступна карта. Ви намалювали цю карту, я попрошу вас перевернути. Це ця карта? Так. Я прошу тебе виявити будь-яку карту. Мені її не показуй, сама подивись. Запам'ятала її? Так. Клади, будь ласка, нагору. Тепер ми зріжемо колоду. Ми можемо це зробити ще раз, але, я думаю, буде достатньо. Я відчуваю, що твоя карта друга. Це вона? Так. Дякую. Почнемо наш третій фокус. Тут, Настя, ти мені допоможеш, гаразд? Так. Ось цю карту, це є 8 хрестів, я дам тобі, гаразд? Так. Дай мені, будь ласка, свою долоні. Накрий, будь ласка, іншою. Ти її пам'ятаєш, так? А ось цю карту, наразі в нас це є 3 черва, я візьму собі. Ти пам'ятаєш, яка в тебе карта? В тебе 8 хрестів, так? Угу. Ти так гадаєш. А ти знаєш, що обманювати недобре? Бо тому що в тебе 3 черва, а в мене 8 хрестів.
була програма «Твоє, моє хобі». Та ми ведучі Анастасія Рефе та Софія Шевкіс. До нових зустрічей. Па-па!